Боротьба, азарт, міць і сила духу – усе це неодмінні складові їхнього життя, як і одвічне прагнення бути швидше, вище та сильніше. У залі філармонії збираються ті, хто своїми досягненнями славить рідний край. На любому спортсмену, думаю, приємно, коли його заслуги оцінюють з достоинством. В цьому сезоні я вперше виграла Україну по молодіжці. Зимою хочемо добратися на Європу, на зимню постаратися. Так взагалі готуємося на літній сезон, там буде чемпіонат Європи серед молодіжі, от і усилено готуємося до нього. Компанію юним та амбітним складають досвідчені титуловані. Мені б хотілося пожелати нашим ветеранам крепкого здоров'я, оптимізму, а молодим також здоров'я, успіхів в спорті на благо нашої Сумщини. Рухайся більше, проживеш довше. Йому цей вислів знайомий як нікому. Кращий скороход 20-го століття, дворазовий олімпійський чемпіон Володимир Голубничий назавжди вписав своє ім'я у світову історію. Того ж прагне і нове підростаюче покоління спортсменів. Я запевняю вас, що завжди ми будемо підтримувати спорт, тому що ми розуміємо, що ви виховуєте майбутнє нашого міста, нашої області і майбутнє всієї України. Хочу подякувати вам за те, що завдяки тим змаганням, вашим здобуткам нас знають, нас сумчан, знають по всьому світі. Яскравий приклад таких імен – брати Шелестюки. Сьогодні загальна увага прикута до молодшого Богдана та його тренера Володимира Віннікова. Секретів ніяких нету, є чемпіони, а ми вже тут тренера, от кожному тренеру везе. Раз в 100 років такі ребята приходять і становишся хорошим тренером, коли є такі ребята, такі воспитанники. Якщо тренеру пощастило із вихованцями, то Богдану із братом. І хоча той нині за океаном, родинний зв'язок не переривається. Висилають іноді якісь режими тренувань, да, щось по питанню, там, тобто, поэтому непосредственно теж приймають участь в моїй підготовці. За участь у спартакіадах свої відзнаки отримали училище та вищі міста. Свій дарунок, тільки музичний, для спортивної родини міста приготували і сумські артисти. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ.